Привіт! Після 4 днів і ночей у підвалі будинку під артилерійськими обстрілами, роботою ПВО і ворожим десантом у повітрі мені з сім'єю нарешті вдалося евакуюватися до міста Івано-Франківськ. І вже тут ми разом з моїм другом випадково натрапили на організацію «Металаб», яка тільки-но почала реновацію старого студентського гуртожитку для потреб 80 сімей-переселенців із зони активних бойових дій. Тож ми приєдналися до волонтерів і 1,5 місяці тут прокладали нову електрику. І більше про цей проект розкажуть тепер наші друзі з команди Металаб. Also, if you need it, turn on English subtitles, please. Привіт, мене звуть Аня, я співзасновниця платформи Металаб. Ми громадська організація архітекторів, урбаністів, дизайнерів. Працюємо над міським розвитком. Як урбаністична платформа ми вже існуємо десь 5 років. Ми зробили вже дуже багато різних і подій, і фестиваль, і навчальні події, і проєктували, і досліджували місто Франківськ. І якраз сьогодні всі ці знання, всі ці ресурси, всі партнерства стали дуже доречними в сьогоднішній ситуації. Ми можемо швидко реагувати на виклики в нашій країні і у Франківську. Наша організація якраз про те, щоб люди навчилися жити разом, щоб вони комфортно, більш якісно співіснували, щоб вони насолоджувались містом, собою в цьому місті. Цілі не змінилися, і зараз ми також працюємо над тим, як люди мають жити разом в місті Франківськ, і створюємо житло для внутрішньопереміщених осіб, і допомагаємо також франківським бізнесам, переміщеним бізнесам, працюємо з виробництвом, працюємо з житлом і робимо все, що зараз здається нам пріоритетним, і що ми можемо, що ми вміємо. Привіт, мене звати Мар'яна Баран, і я розкажу, як ми знайшли цей гуртожиток, яким ми зараз займаємось, і як взагалі ця вся схема працювала на старті. Спершу ми шукали різні приміщення і будівлі у Івано-Франківську, де можна було б заїхати і швидко зробити косметичний ремонт, щоб якось скоротити весь цей процес з монтажними, демонтажними роботами і надати швидше людям нове житло. Це наш третій об'єкт, на якому ми зупинились, і вирішили, що все-таки будемо тут облаштовувати житло для переміщених осіб. На той момент тут вже почалась ініціатива «Другий дім ІФ» від викладачок університету місцевого нафти і газу. І ми більше долучились до цього процесу з нашою ініціативою. У нас на той момент була команда з архітекторами, дизайнерами. Ми з Металаб спеціалізуємось в темі урбаністики, роботи з грантами і спільнотою, тому ми добре розуміли, як можна залучати мешканців, як шукати фінансування. І на тому етапі у нас були такі дуже базові кошти на такі дуже косметичні роботи. І паралельно ми запустили краудфандингову кампанію, почали збирати донейти. Буквально за 1,5 тижня, напевно, ми зібрали таку стартову суму, з якою можна було зробити ремонт на 2 поверхах цієї 4-поверхової будівлі. Як тільки ми купнули глибше, скажімо так, побачили, що тут не працює електрика, потрібно міняти сантехніку, і не лише на 2 поверхах, а на всіх 4. Потім ми побачили, що є і підвал з душами, і таким великим санвузлом, який також потребує облаштування. І почали залучати більше коштів. На той момент ми і комунікацію нашу розвинули краще, і до нас кожного дня почало приходити все більше волонтерів. Там спочатку людей було так 8-10, потім 16, потім 20. І за останні 2 тижні у нас порядка 25-30 волонтерів працюють кожного дня з 10 до 7 вечора. У нас на постійній основі працює така координаційна команда тут з 5 людей, які розуміють порядок речей, розуміють стан ремонтних робіт на кожному етапі і можуть швидко скоординовувати людей на різні процеси. Ініціатива «Другий дім ІФ» взяла на себе цю частину комунікації з університетом. На цьому етапі потрібно було організувати дозвіл взагалі ремонтних робіт. І цією частиною, словом, вони займалися. Сама історія гуртожитку цього така, що
тут 5 чи 6 років він був не залучений для поселення студентів, і всі комунікації і стіни, стелі були в такому трохи достатньо занедбаному стані. Це те, про що ми дізнались вже згодом. І зрозуміли, що нам потрібно більше ресурсів вкладати, більше експертної підтримки там з боку і електриків, сантехніків, шпаклювальників, тому подібне. На цьому етапі ми виконали вже більшу частину ремонтних робіт і там розвели всю електрику, сантехнічні роботи завершили. Зараз займаємось частково перекриттям даху і облаштовуємо всі кімнати. Там завозимо ліжка, які виготовляли в місцевих виробників, облаштовуємо там іншими меблями, вчіпаємо штори і підходимо до завершення. Заходячи в цей проект, я розуміла, що у Франківська є багато незадіяних будівель, які можна застосовувати в цей час. І мені б дуже хотілося, щоб цей наш підхід і взагалі ця тема набрала більшого розголосу, і щоб кожна людина могла краще розуміти, як вона особисто може допомагати чи долучатись до схожих ініціатив, брати в роботу незалучені об'єкти, щоб ми всі разом могли створити ще більше місць для людей. Мене звати Настя Пономарьова, я архітекторка. Я приїхала з Києва в Івано-Франківськ, і я долучилася до команди Металаб для реалізації проекту «Кохати». «Кохати» фінансується і підтримується з досить різних джерел. У нас нема жодного домінуючого ресурсу. Так? Ми отримали одні з перших фінансів від тих організацій, які раніше підтримували або Металаб, або організацію, в якій я працюю, це громадська організація Urban Куратори. Ми мали певну довіру, тому отримали гроші досить швидко, що дозволило нам почати реалізовувати проект, відповідаючи тому запиту, який є. Надалі почали підключатися люди досить різні, і приватні люди, і волонтерські організації з Польщі, з Німеччини, які допомагали нам не тільки грошима, але й ресурсами. Навіть вони доставляли ресурси прямо нам під двері, що нас дуже тішило, оскільки нам дуже було приємно познайомитися, побачити на нашу підтримку на власні очі. Після того, як нас підтримали великі організації, які знали про нас раніше, до початку повномасштабного вторгнення, нас почали підтримувати звичайні люди. Підтримувати не тільки грошима, але й матеріалами. Дуже тішить, що нас підтримують багато переселенців. Вони долучаються до проекту, витрачають на це власний час, енергію і скіли. У нас є переселенці з Харкова, з Києва, з Миколаєва, з Дніпра. Люди, які не можуть приїхати в Україну, підтримують нас фінансово на краудфандингових платформах, одну з яких ми запустили у Відні, теж за участі партнерів і друзів Металаб. Для реалізації наших архітектурних і дизайнерських ідей ми в першу чергу долучаємо місцеве виробництво. Для цього ми кооперуємося з ними, здаємо завдання, а вони допомагають нам робити меблі чи якесь оздоблення для гуртожитку. Але цих ресурсів не завжди вистачає, в нас немає в Україні якихось певних матеріалів, і тоді нам на допомогу приходять люди з-за кордону, волонтери з-за кордону, які можуть привезти те, чого ми тут не можемо купити або виробити в короткий термін. Однією з таких організацій є польська організація «Кордон», яка вже тричі приїжджала, допомагала нам різним устаткуванням для кухні, що набагато сильно нам спростило реалізацію нашого проекту в короткий термін. Проект «Кохати», він відкриває двері не тільки для переселенців, які втратили своє житло або тимчасово, або назавжди. Він також відкриває двері для всіх, хто хоче допомогти своїми руками, грошима, матеріалами, просто добрим словом. Долучайтесь, для всіх знайдеться тут місце. Привіт, мене звати Богдан Волинський. Я приїхав до Івано-Франківська з Харкова. Я архітектор, засновник дизайн-школи для дітей та підлітків та автор текстів про архітектуру. Я вимушено переїхав до Франківська, коли почалася війна, і приєднався до команди Металаб, коли почався цей проект з гуртожитком. Тут будуть жити переселенці зі Сходу, люди, які пережили те, що знайомо мені самому, ті, хто були змушені покинути свої будинки через те, що
що вдома перестало бути безпечно через свист ракет над головою, через те, що треба бігати щодня в укриття. Ми і вся команда займаємось тільки ремонтом, розселенням і вибором цих людей. Займається обласна державна адміністрація. Ми знаємо, що це будуть сім'ї зі Сходу, люди реєструються в ЦНАПі, і далі ОДА розподіляє, хто де житиме, і обирає людей як для інших місць, так і для цього гуртожитку. Бути людяними і допомагати одне одному актуально завжди. Зараз це особливо важливо. Привіт, мене звати Назар Днесь, я архітектор-дизайнер і я тут. А як потрапив сюди? Спочатку ми зустрілися з дівчатками, і я в паніці прибіг до них і кажу: дівчата, я без роботи. І в мене купа вільного часу. А вони кажуть: ну супер, ми теж такі самі. І почали робити те, що ми вміємо. Ми почали думати про ремонти незакінчених квартир, якось їх облаштувати, щоб могла сім'я приїхати в комфорт, в тишу і в безпеку. Але житло здалося нам трошки нуднуватим, однокімнатні квартирки, і ми перейшли на їх пошуки готелів. Готелі мали дуже багато питань, кому залишається, як це все буде відбуватися. І ми знайшли супер класну штуку. Гуртожиток. Так, ви напевно вже знаєте, що тут купу сімей має жити. Ми сподіваємось, що має жити. Як заохотити волонтера? Зазвичай, коли я був молодим і намагався бути, чи старався бути волонтером, мене заохочували піцею, кока-колою і гучною вечіркою в кінці фестивалю. Тепер час трішки змінився, і на наш об'єкт приходять люди просто заради піци. Я жартую. Ні, я думаю, що тут волонтерство було якесь одним цілим, і тут були люди з інших міст, тут були місцеві, тут були архітектори, були дизайнери, були художники, були люди, які працювали за комп'ютером, чи за станком, чи хірурги. Дуже різні, дуже різношерстне, і жодне волонтерство моє до цього не було схоже на сьогодення. Тут робили все з максимальною любов'ю, з максимальною душею і з максимальною ненавистю до одної людини, чи навіть до одного кодла. Так що, мої волонтерчики, ви моя любов. І це стала така трішки навіть моя сім'я. Я тут бував частіше, ніж вдома. Я не бачу своєї дитинки, але я бачив цих всіх людей. Спочатку перших днів, коли всі були такі закуйовджені, і в кінці, коли вже всі мали змогу побритися чи навіть постригтися, люди мінялися, але запал в серцях не змінювався. А там третє питання було, взагалі не пам'ятаю про що. Як не встидатися і приходити на такі штуки? Дуже просто. Просто прийди і подивишся, що буде. Бо навколо будуть такі самі люди, можливо, навіть і красивіші, можливо, навіть і цікавіші, які підскажуть і допоможуть. До нас приходили людішки, які казали: ой, а я не вмію ґрунтувати, навчіть. І ти показуєш, і вони кажуть: легко. І через 2 дні вже чоловік з пульвіком стоїть і фігарить, на стіни. І за 2 тижні він вже має свою бригаду і працює за кордоном. Це жарт. Він працює вдома в Франківську. Головне не боятися. Знаєте, ми завжди боїмося своїх якихось таких речей, які ми не вміємо. Ой, я не знаю, треба дерти стіни, я ніколи не міг драїти їх. І тут буквально 15 хвилин майстер-клас, і всі в захваті, в задоволені, пліч-опліч труть, прибирають, замітають і будь-що. Ви запитаєте, скільки людей було кожен день тут? І це складне питання, бо інколи ти бачив 10, інколи ти бачив 15, а інколи ти руками розсовувався по коридору і знаходив до 20-30 людей. Важко це все докупи з'єднати, організувати, бо приходять люди не на цілий день, не на повний день, а на пару годиночок, і ти такий трішки розфокусований, ти знаходиш одного, будь ласка, фарбуй, знаходиш другого, будь ласка, фарбуй, а того вже немає, і ти починаєш цих всіх з'єднувати, але з кожним днем ставало все простіше і простіше. Питаєтесь, де їх знаходити? Прекрасні соцмережі наші, це Фейсбуки, Інстаграми. Я думаю, що наші сторіс роблять дуже багато, бо зазвичай ми привикли бачити, як ми прекрасно миємо руки, чи куховаримо, чи миємо підлогу. А тут, коли хтось це робить, і ти такий: вау, просто так? Ну, подивлюся, там ж якийсь по-любому подвох. І що, і люди приходять, спочатку дивляться так,
з обережністю, а через пару хвилиночок вони вже в тій темі. Зараз суспільство дуже згуртувалося в усіх напрямках, і це видно неозброєним оком, тішить неймовірно. Я чекаю, що після перемоги це так і залишиться. Люблю. Привіт, я Таня, і я з команди Кохати. Ми шукали довго такий подібний об'єкт для того, щоб було дуже багато приміщень і ресурсів ми могли акумулювати в одному місці, скажімо так. І ми знайшли цей гуртожиток. В процесі реновації в нас виникло дуже багато різних труднощів, як і комунікаційних, так і просто практичних, в тому плані, що ми не підозрювали, що тут такі проблеми там з електрикою, ми не підозрювали, що тут буде така низька потужність електрична, що ми не зможемо там встановлювати душі всюди більше. Тому ми вирішили також справлятися з цим, якісь do-it-yourself, робити гарячі водонагрівачі, скажімо так. Також була проблема в комунікації, в розподілі, так скажемо, обов'язків і відповідальних. Так як ми тут долучилися нашим проєктом вже до початого проєкту цього гуртожитку, ніби як з університетським персоналом, скажімо так, людьми, які працюють в університеті. Ми шукали житлові приміщення, які підходять для реновації. Шукали і гуртожитки, і дитячі табори, навіть думали, можливо, знайдемо. Також серці різних квартир, які ще стоять у власників, ніби необжитими, і вони не планують туди заїжджати. І знайшли такий гуртожиток. Дівчата вже з університету вже почали роботу над цим проєктом, і ми до них доєдналися. В нас виникало багато різних проблем по ходу дії, так як ми не очікували, що це буде так складно, скажімо так. Починаючи від того, що ми думали, що ми тут все легенько підчистимо і пофарбуємо. Коли ти починаєш там торкатися стіни шпателем, вона починає обсипатися. Це такі якісь перші моменти. Потім в нас перегорівша електрика, яка є дуже небезпечною була. Так само там розетки, світло, нам прийшлося заміняти. У нас виявилися дуже класні волонтери, які професійно займаються електрикою. Вони нам все пофіксили. Тому що ми збирались наймати, тратити на це гроші. Так само, так як в нас немає електричної потужності для багатьох бойлерів, ми хотіли більше теплої води в гуртожитку, в умивальниках там, наприклад. І ми зробили таку do-it-yourself нагрівальну сонячну панель, яка нагріває воду в якійсь невеликій, скажімо так, кількості, але для того, щоб там вмитися, почистити зуби там теплою водою, це працює, це класно. І по цих пунктах так далі, по різних пунктах всюди виникають купа питань, як поводять себе матеріали, як поводять себе стіни. Ми траблшутимо, скажімо так, всі можливі проблеми. Наша команда, в принципі, є урбаністами і архітекторами, але зараз ми і почали займатися, так виглядає, будівельним менеджментом. І ми справляємося, ми стали професійнішими в цьому, ми замовляємо супервеликі поставки, проєктуємо ліжка, перекваліфіковуємося всі потрошки і вчимося також паралельно багато всякого різного, нового, класного і справляємося. В нашому гуртожитку кожна людинка, яка сюди приходить, робить максимально все, що вона вміє для того, щоб покращити, в принципі, стан, настрій і життя кожної людини в нашій країні. Якщо ми разом, кожен будемо робити по маленькому кроку, я думаю, що ми зі всім справимося разом і переможемо, і будемо тут святкувати. Кохати – це така програма, це не просто проєкт, це не тільки цей гуртожиток, це якась така наша
ціль і місія поселити якнайбільшу кількість людей в якомога більш комфортні умови. Тобто ми беремо на себе якусь таку відповідальність за якусь гідність цих просторів, за комфорт, за якусь любов, яку ми туди вкладаємо. І хочемо, щоб люди, які зараз тікають від війни і пережили дуже багато, щоб вони, приїхавши сюди, до Франківська, до цього житла, яке ми проєктуємо, щоб вони себе хоч трішки відчули в спокої, в якійсь любові, опіці і комфорті такому базовому. Тому ми плануємо продовжувати. Нас підтримує дуже багато людей, і з цим проєктом гуртожитку це такий дуже класний старт. І ми отримали масу знань, підтримки і взагалі якихось рекомендацій, так би мовити, або якогось такого плану на майбутнє, як ми можемо швидше і ефективніше будувати житло далі. І я дуже сподіваюся, що ці волонтери, професіонали, партнери, фінансова допомога, що ми всі перемістимося далі на наступний об'єкт і на інший. І скільки можемо, скільки зробимо, але хочемо багато. Мені дуже хочеться, щоб українці себе відчули нарешті в спокої. І, на жаль, можливо, зараз він буде можливий не всюди, але наскільки це можливо на сьогодні, на завтра, на післязавтра. Чим швидше, тим краще, щоб ми усі змогли видихнути і вже працювати над відбудовою нашої країни. А на сьогодні забезпечували цей спокій всі, як тільки могли, і своїми методами, і ресурсами. Я думаю, що наша назва багато про що говорить. Це про любов українською. Це слово унікальне, воно дуже сильне. І мені дуже хочеться, щоб цього почуття кохання, щоб ми кохали те, що ми робимо, і всіх навколо, щоб його було більше. І я думаю, що це допоможе нам зараз пережити те, що переживає наша країна. В кінці хочу подякувати кожному волонтеру, який долучився своїми руками чи мізками до ремонту цього гуртожитку з усіх куточків нашої чудової України. Українці, ви неймовірні. Я дійсно пишаюся нашим народом, як ніколи раніше. Після завершення робіт тут у Металаб вже планується кілька нових проєктів. Якщо у вас є така можливість, обов'язково долучайтеся своїми руками. Це допоможе багатьом людям, а також це допоможе і вам самим легше переносити все це у такий важкий час. Якщо ж ви знаходитесь далеко, то ви можете допомогти фінансово. Реквізити є у описі цього відео. А от що ви точно можете зробити, це підтримати це відео, поширити його у своїх соцмедіа, а також вліпити вподобайку. І добро обов'язково переможе зло. Все буде Україна!